Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковини» інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Тролейбуси чи маршрутки? Депутати міської ради ламали голову, яким транспортом краще поновити автопарк тролейбусного управління. Вагались і в кількості, і в якості техніки. Чи дійшли депутати спільної думки, чи ухвалили рішення про пільгове перевезення, знає Вікторія Лупай. 24 мільйони гривень. Фінансову допомогу в такому розмірі депутати вирішили надати Чернівецькому тролейбусному управлінню. Кошти знайшли, а ось на що доцільніше їх витратити – питання. Скільки депутатів, стільки було і думок. Одні зазначали, варто спрямувати гроші на розвиток електротранспорту, адже нинішній стан автопарку далеко не найкращий. Щоб ми наступний рік-півтора не втратили тролейбусне управління як перевізника саме електричним транспортом, спрямувати ці 24 мільйони на закупівлю тролейбусів беушних, тобто які були використані, але, як ми знаємо, в Європі стандарти щодо них високі, кожних 5 років вони проходять капітальний ремонт, і, звичайно, виділити частину на закупівлю, пробну частину купівлі тролейбусів нових. У 81-му році було 178 тролейбусів на балансі, 130 максимум виходило на лінію. Якби сьогодні вийшло 130 тролейбусів на лінію, значить у місті, мабуть, не залишилося ні одного автоперевізника. Навіть вживані тролейбуси, вони теж, ну немає вже що ремонтувати, повірте мені. Про те, що електротранспорт у місті потребує оновлення, говорили і чернівчани, коли наші кореспонденти робили подібні опитування. Ми, українці, не завжди, як європейці, нас влаштовують тільки швидкість, щоб встигнути, а вже би хотілося, звичайно, більшого, але ми вже на це навіть не мечтаємо, як говориться. Тут тролейбуси проїхалися недавно, то у мене взагалі дуже страшно, дуже грязно і дуже страшно, а в маршрутки я не їду. Втім, Олексій Каспрук намагався переконати депутатів, що місту час вийти на ринок автобусних перевезень. І саме на ці кошти варто придбати маршрутки для комунального підприємства. Основною перевагою мер вбачає контроль недобросовісних перевізників. Для того, щоб не допускати тих ситуацій, які у нас були в місті, коли перевізники приватні страйкували, фактично заблокували, паралізували місто і люди не могли добратися до окраїн, до околиць. Зрозуміло, що якби у нас було б хоча б там 10, 15, 20 автобусів, ми змогли би забезпечити перевезення людей. Стратегія взагалі розвитку міста повинна бути в розвитку електротранспорту. У місті з міста треба вивозити і виводити автобуси, які бензинові, дизельні. Однак і від тролейбусів мер не відмовлявся. Певен, придбати їх можна іншим шляхом. Кошти на придбання автобусів нам не позичить ніхто. На тролейбуси дадуть. Тому чи є зміст наші кошти витрачати на нові тролейбуси, якщо ми можемо взяти кредит і віддавати його протягом 13 років? Ідею взяти в борг підтримали не всі депутати. Нагадали мерові і про нещодавно придбані два автобуси, які припадають пилом і знову продовжили наполягати на тролейбусах. Не могли взяти два автобуси. Якщо було 5, ми виселилися б на якийсь маршрут. Ну, з двома автобусами нікуди не виселили. Після довгих дискусій депутати голосують. Все ж за 24 мільйони закуплять тролейбуси. Втім, скільки одиниць та якої якості – це вже вирішить новоспечена робоча група. Вікторія Лупай, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Поплатився життям через зауваження. У Чернівцях вбили чоловіка просто на вулиці. Трагічна подія сталася у самому центрі міста. Подробиці розкажуть наші кореспонденти. На вулиці Українській просто на узбіччі квіти та сліди крові. Ввечері саме тут з'ясовували стосунки двоє чоловіків. Суперечка переросла в бійку через зауваження, яке чернівчанин зробив водієві, аби той не паркувався у їхньому дворі. Сусіди кажуть, після словесної перепалки кермувальник почав агресивно реагувати. Ну, за якісь ворота говорили, що вроді чоловік зачепив ворота кисло, а він каже, ми склалися, оце я чула, склалися і купили ворота, так що акуратненько, що з машини вони не туди-сюди ставили. Потім почалась жорстока бійка. Потім він пішов додому, оставив собаку і вийшов, і почав там одратися. І брали його за волос, бив, потім, коли взяв за волос, ударив так по...
по асфальту, по бетону. В процессе этой бейки один из участников наносил удары одному другому ногами, руками в разные части тулуба, потому они, ну, в процессе людина померла. А водій з місця втік. В Нацполіції кажуть, імовірного підозрюваного вже затримали. Щоправда, він сам з'явився до відділу поліції. На сьогоднішній день людина затримана в порядку статті 208 за підозрою в скоєнні даного злочину. Призначено і призначаються ще ряд експертиз. Тіло направлено в СМЕ для проведення судово-медичної експертизи, яка вже дасть нам реальну причину смерті, і в подальшому буде вже вирішено питання, чи залишиться кваліфікація така, яка є, або, може, будуть якісь зміни. Підозрюваний раніше не був судимий. Він також чернівчанин, повідомляють у поліції. Більше інформації не розголошують, бо тривають слідчі дії. Максим Калінчук, Марина Буличева, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».Незаконний бізнес зорганізували четверо жителів Кіцманського району. А саме вирощували і збували марихуану. Робили це у власному господарстві. Коли приїхали правоохоронці, то на місці виявили 60 рослин наркосировини і ще понад 50 кілограмів вже готової продукції. Вилучена правоохоронцями марихуана на чорному ринку оцінюється у понад 50 тисяч доларів США. Міністерство фінансів пропонує урізати витрати на стипендію з нового бюджетного року. У відомстві пояснили, що йдеться про перехід на європейську практику, коли їх виплачують не всім, а ділять на дві складові – академічні стипендії для найуспішніших студентів, а також соціальні, як підтримка для тих, хто із малозабезпечених родин. Водночас самі студенти таку ініціативу Мінфіну вважають неприпустимою. Студентка Оксана – першокурсниця Буковинського державного медичного університету. Каже, коли проходила вступні випробування, то вже чула про те, що стипендії можуть урізати. Однак тоді ще не надавала цьому особливої уваги. І, звісно, це для мене був шок, тому що я все-таки поступала на державний, і стипендія була для мене стимулом, щоб вчитися і тягнути ту стипендію. І батьки розраховували також, що вона поможе мені оплачувати гуртожиток і якось своє проживання. Робота – єдиний вихід, який я бачу, тому що, дійсно, батьки не можуть все тягнути. Сподеї обурені пропозицією Мінфіну про новий підхід нарахування стипендій. Мовляв, утримувати їх будуть лише ті, хто, як то кажуть, головою у навчанні, а ще ті, хто із малозабезпечених сімей. Вони пригадують, що скасувати їх хотіли ще у грудні 2014-го. Проте тоді від цих планів відмовилися урядовці. Нині ж, якщо ситуація зміниться, наголошують, страйкуватимуть. На даний момент ситуація трошки розвинулася далі. Якщо будуть далі прийматися якісь міри, ми вже будемо піднімати студентів, збираються підписи щодо цього. Тому, думаю, вирішимо це питання. Вже будемо кучкуватися, збирати всі сили по Україні, все студентство України. У свою чергу викладачі вишів впевнені, що багатьох сподеїв мотивує добре вчитися саме стипендії. А тому їх скасування може мати негативні наслідки як для них самих, так і для престижу вищого навчального закладу. Може нам вплинути на деякі показники, такі як абсолютна успішність, якість успішності, є таке побоювання. Але ми, з свого боку, будемо доносити все-таки студентам цю думку, що все-таки вищий навчальний заклад – це не місце для заробляння грошей, це місце для навчання. Водночас у Міністерстві освіти і науки шукають вихід з ситуації. Минулого тижня із робочим візитом на Буковині перебувала головна освітянка країни Лілія Гриневич. Ось як вона прокоментувала цю ситуацію. При такому низькому рівні життя в країні ми мусимо підтримати наших студентів. Тому ми зараз шукаємо, як в тих межах того бюджету, на який ми можемо розраховувати, підтримати найкращих і підтримати тих, хто найбільше потребують. Тим часом спудеї надалі продовжують піддавати шквальній критиці таку пропозицію. Ось так емоційно українські студенти прийняли цю ініціативу на одній з конференцій заступника міністра фінансів Сергія Марченка. Колись таких, як ти, будуть судити в газі. Ці люди роблять урізання видатків на соціалку. Це є геноцид. Не вщухають баталії в соцмережах. Щоправда, подекуди і смішні, і конструктивні.
Ніколи не знав, що таке стипендія. Зате мій трудовий стаж почався в 16 років. Щодо питання стипендій, крім загальних фраз, ми нічого не чуємо, у тому числі від Мінфіну. Позиція МОН зміниться під тиском Мінфіну. Натомість у Мінфіні поки пообіцяли, що стипендіальний фонд не буде зменшений після зміни системи фінансування стипендій з 2017 року. Мирослав Солонар, Наталя Синюсик, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина». У Шевченківському районному суді Чернівців розглядали справу колишнього головного лікаря міської стоматологічної поліклініки Володимира Струка щодо поновлення його на роботі. Нагадаємо, 2 березня міський голова Олексій Каспрук звільнив Володимира Струка з посади керівника медзакладу після розгляду колективного звернення працівників установи, а також міського управління охорони здоров'я. Відповідно, мною як представником було заявлено відвід даному складу суду, оскільки вказаний суддя слухав справу щодо корупційного адміністративного правопорушення, вчиненого Струком Володимиром Івановичем. Ми вважаємо, що дані справи є в певній мірі пов'язані. Водночас колишній головний лікар до кінця слухання своєї справи не був. Від коментарів відмовився. Розгляд справи щодо його поновлення на роботі перенесли на 26 вересня. І ось вже на носі період грипу. Саме восени люди частенько хворіють на різні гострі респіраторні вірусні інфекції. І, як кажуть лікарі, вересень-жовтень – той час, коли потрібно убезпечувати себе від можливих ускладнень, спричинених важкими формами перебігу цих хвороб. Як саме, Марина Булишева розкаже. З настанням осені люди звикли зміцнювати свій імунітет народними методами. Часник, цибуля, чай з малини – те, чому нас вчили ще наші бабусі та дідусі. І сьогодні, коли традиційна медицина пропонує громадянам дієву вакцину, люди в переважній більшості скептично відносяться до щеплення. Ні. Я користуюся чайним деревом, маслом, народними средствами. І, слава Богу, допомагає. Появляється насморк у когось, допустимо, на роботі. Перше, що я змащую чайним маслом чайного дерева в носі, і мене не страшить нічого. У нас в горах дуже воздух чистий, дуже добре. Ми гуцули, хворимо менше, ніж міські люди. Можна, але ні. Ні, а чому? Не довіряю. Ні. А чому? Нічого за таке. Слава Богу, я років 20 не знаю, що таке грип. Лікарі запевняють, що зміцнювати свій імунітет за допомогою вакцини просто необхідно. Хоча зізнаються, що люди не часто звертаються до них з цим проханням. В основному мають звернути увагу пацієнти, які мають хронічні захворювання. Це хронічні захворювання дихальної системи, вагітні, у кого є скомпрометована імунна система, ослаблена, які люди часто хворіють гострим респіраторним захворюванням, часто за рік 4-5 разів. Цим людям особливо треба звернути увагу на те, щоб провести вакцинацію. У чернівецьких аптеках вакцину в наявності переважно немає, так як їхнє зберігання вимагає спеціального обладнання. Немає вакцин, ми їх не отримуємо. Напевно, лише під замовлення. Перше їх, щоб передали, то треба обов'язково холодильник і так далі. Це все потрібно для цього мати. І якщо передадуть, то повинна бути велика кількість. Це під замовлення і так далі беруться. Холодильничку своєму не було. Ще в цьому році не було замовлення. Якщо ви вже точно вирішили, що хочете пройти вакцинацію, вам необхідно для початку пройти консультацію у дільничного лікаря, який і вирішить, чи потрібно вам щеплення, чи ні. Марина Буличева, Вікторія Лупай, Володимир Дорож, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Свою 150-ту річницю відзначає Львівсько-Чернівецька залізниця. Цей шлях став важливим транспортним вузлом у тодішній час. Цей статус зберігся і донині. Христина Петренко докладніше про історію будівництва. Питання будівництва залізниці між Львовом і Чернівцями порушували ще у 1851 році, але зведення залізничного моста через річку Прут почалось аж у 1865 році. І от 1 вересня 1866 Львівська-Чернівецька залізниця запрацювала. До речі, на 4 роки раніше, ніж у Києві. У 1863 році на розгляд Віденського райстагу був поданий законопроект про побудову залізниці від Львова до Чернівців. Мусимо наголосити, це був перший проект,
побудови залізниці, який проходив парламентське слухання. Тобто Львівсько-Чернівецька залізниця була першою залізницею, яка затверджувалася відповідно в парламенті, обговорювалася в парламенті і потім відповідно поступала на затвердження до цісаря. Від початку своєї роботи чернівці мали пряме залізничне сполучення зі столицями тодішньої Європи. Як зазначив пан Ігор, у 19 столітті було легше дістатися європейських столиць, аніж тепер. В австрійські часи, зазначають історики, було три чинники, які сприяли розвитку краю. Залізниця фігурує у двох із них. Це є прокладання залізниці. Це є включення Буковини в всю цю економічну систему господарських зв'язків. Це 9 років після того, як приїхав перший потяг у Чернівці, у місті відкрили університет. І вже цією залізницею, вже цими потягами, цими вагонами у Чернівці приїхала наукова еліта. Є ще одна святкова дата нашої залізниці. 18 вересня 1906 року відбулося урочисте закладення наріжного каменя. Ми до сьогоднішнього дня точно не знаємо, хто є автором проєкту. Все, що будувалося тут, воно залежало безумовно без рідня. І ці чернівецькі газети писали, що було різне багато проєктів, я про них говорити не буду, але в кінці було написано, що вокзал Чернівця буде побудований за проєктом Міністерства залізниць Австрії. Безумовно, що міністерство само проєкт не робило. Хтось його там намалював. Я думаю, що десь в якихось документах він лежить у Відні, його можна знайти і подивитися все-таки, хто є автором цього проєкту. Поки невідомий нам автор попрацював на славу, адже по архітектурі, ви бачите архітектуру його, він входить в десятку будівель залізничних вокзалів України. З нагоди ювілейної дати відреставрували і раритетний потяг. Його буковинці зможуть побачити у Чернівцях 8 вересня. Христина Петренко, Антон Романюк, телеканал «Буковина». Гуцули з усього світу зібралися у Рахові, що на Закарпатті. Поїхали туди і представники Путильського району Чернівецької області. Адже там проходив 23-й міжнародний гуцульський фестиваль. Буковинські гуцули привезли звідти чимало нагород у конкурсах. Загалом 13. Проте, кажуть у місцевому управлінні культури, чи не найприємніша відзнака – спеціальний диплом за автентичну пісню. У нас прекрасний був автентичний спів. У нас наш автентичний спів одержав спеціальний приз, тому що вони вирішили, що цю автентику неможливо оцінити дипломом, тому що в кожному селі, в кожному районі, в кожному регіоні своя говірка, свій звичай. І сказати, що там краще по-гуцульськи говорять, а тут менше по-гуцульськи говорять, зовсім не можна. І саме наша виконавиця автентичних пісень зайняла спеціальний приз по коломийкам, по побутовим пісням. А ще про офіційне відкриття фесту сповістили 56 трембітарів одночасно. Серед них були 9 з Буковини, і цей факт офіційно зафіксували представники Книги рекордів України, як найбільшу до цього часу кількість виконавців гри на трембіті. На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».